Доброго дня! Сьогодні я познайомлю вас з автомобілем Renault Logan MCV другого покоління. Logan MCV виробляється у Румунії. Абревіатура MCV розшифровується як Multi-Convival Vehicle, тобто автомобіль на всі випадки життя. В Україні продажі першого покоління Logan MCV тривали з 2007 по 2013 рік. Головні конкурентні переваги MCV – це практичність, міський багажник та просторий салон, надійність самого автомобіля, адаптація навіть до складних дорожніх умов та відмінне співвідношення ціна-якість. Друге покоління Logan MCV з'явилось у продажі восени 2013 року, отримавши зовсім інший кузов, іншу технічну начинку та інший більш сучасний та гармонійний дизайн, проте зберігши всі переваги попереднього покоління. А саме, просторий салон, підвіску, адаптовану навіть до складних дорожніх умов та надійність самого автомобілю. Renault Logan MCV – це раціональний вибір для тих, хто шукає універсальний автомобіль з оптимальним співвідношенням ціна-функціональність. Отже, перейдемо до більш детального знайомства з автомобілем. Передня частина кузова з великим логотипом втілює нову дизайн-концепцію автомобілів Renault. MCV виглядає динамічно та енергійно завдяки вплавним формам кузова, фарам з подвійною оптикою, трохи нахиленому задньому склу, а також завдяки конструктивним особливостям кузова та леєрам на даху, які надають автомобілю солідного вигляду. Високий клірінс 164 мм дозволяє легко долати важкі ділянки доріг та паркуватися в складних місцях. Для українського ринку ми пропонуємо два двигуни, що відповідають нормі Євро 5. Це 1,5-літровий дизельний потужністю 90 кінських сил та бензиновий 1,2 потужністю 75 кінських сил. Обидва двигуни працюють в парі з механічною 5-ступеневою коробкою передач. Знані своєю витривалістю та якістю, економічні та високопродуктивні двигуни автомобілів Renault відрізняються помірними експлуатаційними витратами. Середня витрата палива дизельного двигуна становить 3,9 літрів на 100 км. Бензиновий двигун об'ємом 1,2 споживає у середньому 6 літрів на 100 км. Подивимось, який автомобіль всередині. Великий і вдало організований внутрішній простір робить MCV ідеальним універсалом для великої родини, а також для дрібного і середнього бізнесу, тобто для тих, кому необхідний багатофункціональний місткий автомобіль. Особливу увагу всередині салону приділено якості оздоблювальних матеріалів. Сидіння зручної форми. Продовжуємо наше відкриття. Різноманітне речові відділення з загальним об'ємом майже 16 літрів дозволяють розташувати під рукою всі речі пасажирів всередині салону. Інтер'єр можна описати трьома словами – простір, комфорт та практичність. MCV може бути обладнаний кондиціонером або клімат-контролем, CD-MP3 аудіосистемою з USB, Bluetooth та дистанційним керуванням, яке розташоване під кермом. MCV також пропонує мультимедійну систему MediaNav. MediaNav від Renault – це вбудована, кольорова, інтуїтивно зрозуміла мультимедійна система. Вона має екран діагоналю 18 см та інтегрований GPS-навігатор з картою України. Меню налаштувань має багато мов та дозволяє обрати українську або російську мови. Ви можете користуватися навігацією, слухати радіо або відтворювати музику з вашого мобільного пристрою. Також, завдяки Bluetooth-підключенню, MediaNav дозволяє використовувати мобільний телефон в режимі «вільні руки», використовуючи автомобільні динаміки та вбудований мікрофон. Ця мультимедійна система зрозуміла та зручного використання. Високочутливість екрану та реакція системи на ваші дії миттєва. На передній панелі також є роз'єми для USB та інших пристроїв. На задньому сидінні вільно та зручно можуть розміститися троє дорослих пасажирів високого зросту. Наприклад, мій ріст 192 см. Як бачите, в мене достатньо відстані як для колін, так і над головою. Для безпеки перевезення дітей на задньому сидінні також встановлені кріплення Isofix для дитячих крісел. Також є блокування задніх дверей та вікон. Користуватися багажним відділенням просто і зручно. Вам необхідно перевезти велику собаку чи об'ємні речі, велосипеди або дитячі візки? Logan MCV адаптується до всіх ваших потреб. Спинка заднього сидіння може складатися в співвідношенні 1:3 та 2:3 для збільшення вантажного простору. Таким чином об'єм багажного відділення легко модулюється. Оригінальний гумовий килимок на 100% повторює контури багажного відділення та захищає його від бруду, вологи та пошкоджень. Легко очищується струменем води. Завдяки складенню спинки заднього сидіння збільшується вантажна довжина. Наприклад, ви можете легко перевезти стандартний 3-метровий рулон лінолеуму. Для демонстрації можливостей MCV я маю три труби довжиною 1 метр кожна. Це 1 метр. А це вже 2 метри. А це вже конструкція довжиною 3 метри. 3 метри. Зараз завантажуємо в MCV. Як бачите, все добре завантажилось.
MCV – це легкість, комфорт та зручність, завантаження та перевезення багажу. Розміри отвору багажного відділення спрощують його завантаження. Наприклад, ми можемо розмістити декілька ось таких чималих коробок. Зверніть увагу, вам не потрібно буде високо підіймати ваш багаж. Також багажне відділення має знімну поличку-шторку, яка дозволяє фіксувати ваші речі в закритому просторі. Дорожні набори від Renault забезпечують готовність водія до екстрених ситуацій на дорозі, включають у себе аптечку та інші необхідні засоби, регламентовані законодавством. Леєри на даху – це не тільки стильне доповнення образу MCV, але й можливість збільшити вантажний простір завдяки встановленню багажного боксу, кріплення велосипедів або лиж. Ергономічне водійське сидіння з різними регулюваннями і гарна оглядовість зроблять поїздку комфортною та безпечною. Залежно від комплектації, MCV може мати круїз-контроль та шкіряне оздоблення керма, що надає приємні тактильні відчуття. Круїз-контроль допомагає водієві утримувати постійну величину обраної швидкості, а режим обмеження швидкості допомагає не перевищувати обрану швидкість руху та сконцентруватися над контролем дороги, розмітка, пішоходи, знаки, дистанція та інше. Сучасний та функціональний бортовий комп'ютер інформує водія про параметри поїздки, наприклад, про витрату палива, про середню швидкість, про зовнішню температуру та інше. Зверніть увагу на розташування кнопки звукового попереджувального сигналу на перемикачі показчиків повороту. Це дозволяє подати сигнал, не відриваючи руку від керма. MCV не тільки комфортний та практичний, він ще й надійний та безпечний. MCV адаптовано до використання у складних дорожніх умовах. Він має посилений антикорозійний захист завдяки оцинковці кузова, високий кліренс 164 мм, сталевий захист картера двигуна. Логан MCV відповідає всім сучасним вимогам безпеки та має підсилену структуру кузова з зонами запрограмованої деформації, ABS та дві фронтальні подушки безпеки для водія та переднього пасажиру, систему ISOFIX на сидіннях другого ряду. Окрім того, для підвищення рівню безпеки Logan MCV може бути додатково оснащений системою курсової стійкості ESP, передніми бічними подушками безпеки. Renault Logan MCV – це практичний, комфортний, безпечний та надійний автомобіль, на який ви можете розраховувати за будь-яких умов. Команда Renault запрошує вас на тест-драйв та пропонує привабливі умови придбання автомобіля в кредит за програмою Renault Finance. Щоб познайомитися з Logan MCV ближче, чекаємо на вас в офіційних салонах Renault в Україні. Это второй автомобиль в семье. Покупал автомобиль жены, фактически. При выборе автомобиля мы искали и автомобиль на каждый день для поездок жены на работу, по городу, и для поездок на дачу, и в дальние путешествия. И так мы его используем. Каждый день жена ездит на работу, по выходным или в дальние поездки. Мы уже по Украине поездили. Жена любит машину за вместительность, в первую очередь, потому что она дачница. Это деревья, это саженцы, это удобрения, это вещи какие-то старые из дому перевезти. Второе качество – это экономичность. И третье – это подвеска, которая позволяет пролазить в труднодоступные места, особенно на даче. Машина, совмещающая в себе и качество городского автомобиля и качество SUV, все-таки высокий клиренс, бровки, отлично. Выбирал автомобиль обязательно дизельный, так как пользовался до этого дизелем. Он в плане экономичности, в плане тяги, то есть в этом плане очень мне подошел. Вместительность меня очень важна. Езжу в село, нужно взять с собой и семью, и вещи, и продукты. Интерьер в автомобиле очень солидный, скажем так, как для бюджетного автомобиля. Современный, удобно все. Обхват хороший, сидушек, и руль удобный, да, вот. Ну, особенно, если он кожаный, то приятно даже взять. Ну, вот я брал максимальной комплектации, меня все устроило. То есть цена-качество, можно так сказать. Пользуюсь автомобилем 2 года уже. Поломок еще никаких не было. Обслуживаю у официального дилера. До этого Рено маркой не пользовался, ну вот выбрал и считаю достаточно надежный автомобиль. Да, могу посоветовать как первый автомобиль
бюджетный и хороший.